Основні принципи оподаткування сформувалися ще за стародавніх часів. Податки для платника – ознака не рабства, а волі. Так стверджував у своїй праці дослідження про природу і причину багатства народів видатний шотландський економіст і вчений 18 століття Адам Сміт. Йому належить спроба створити першу наукову теорію оподаткування. У 18 столітті Європа вже могла пишатися раціональною системою справляння податків. Особливу роль відігравав акциз. У 19 столітті головним об'єктом оподаткування став оборот – перехід цінностей від одного суб'єкта до іншого. 20 століття світової історії оподаткування ознаменувався народженням ПДВ. Обчислювальні прилади минулого, службова форма податківців, грошові знаки царської Росії, Речі Посполитої, Австро-Угорщини, Української Народної Республіки, облігації Радянського Союзу, бофони УПА і купони Незалежної України. У експозиції також документи та фотографії, роботи переможців конкурсу «Податки очима дітей», книга, пам'ятний реєстр ветеранів податкової служби області. Усе це необхідно було зібрати разом, каже ініціатор створення музею, перший керівник податкової служби області часів Незалежної України Богдан Кельнер. Про свою роботу і роботу колег, а також загалом у цієї служби, який віддав більше ніж півстоліття, цей енергійний чоловік готовий розповідати годинами і з подробицями. Каже, усе заради пам'яті. Виникла така потреба, щоб зафіксувати, щоб це було в пам'яті як наука для майбутніх, і пам'яті для тих, щоб вшанувати, які працювали, які створили податкову службу. І отой віршик, що я тут сам придумав, не знаю, в роботі їм усе було до снаги, колеги вчителів в світлинах цих знайдуть достойні пам'яті і поваги в тих, що на зміну їм прийдуть. Сьогоднішнє керівництво Головного управління Міндоходів Тернопільській області ідею створення музею теж заради пам'яті підтримало одразу. Я особисто і колектив, який працював над цим, ми віднеслися з душою, знаєте, з розумінням того, що ну, ми повинні пам'ятати нашу історію. Без минулого нема майбутнього. Відтепер у музеї планують проводити екскурсії для учнів і студентів.